шість пісень. Отже, трошки відпочинемо. Наступна пісня лірична, вона має назву «Хто обіцяй мені». Не хватить, мені 12 минут осталось на этот фильм. Даже меньше 8 минут. Thank you.
вже рухаємо далі. Наступна пісня має назву The Seven Nation Army. Поїхали. Yeah.
хаотичне міняє колір. Я про це знову. Сумнота країнці. Тут знову. Отже, рухаємо далі. Наступна пісня має назву «Згаяний час». Підтримайте, будь ласка. Рухаємося далі. Наступна пісня із репертуару гурту Hard Kiss. Вона має назву The Rain. Thank you.
рухаємо далі. Наступна пісня має назву «Крик». А виконує її в оригіналі гурт «Моторвальд». Отож, ми вирішили також зробити цю пісню. Я вас учу.
Тому що вона називається «Літо Чека Розенрол». Поїхали!